вчора вийшли і вже подали заяву нові депутати до членів партії регіонів і членів фракції. Тому ми будемо мати на наступному тижні засідання і будемо приймати тих людей, які в складний шлях і в складні хвилини хочуть бути в команді партії регіонів. Це процес, життєвий процес. І кожна людина приймає своє рішення. А для формату вашого можу сказати, що зрадники і саранча, та яка рухається сьогодні по партіям, починаючи від нашої України, і це фронта змін пожирає і руйнує партію, і сьогодні йде до бюту, це не красить опозицію.